Історія життя відомого опришка Пинтівелета неодноразово ставала предметом легенд та народних оповідань. Легендарний Пинтя був нещодавно увіковічнений і у театральній постановці Закарпатського обласного театру у місті Хуст. Задум про постать, яка відома давно на Закарпатті, про легендарну особистість опришка Пинтю, який дуже гарно зафіксований в закарпатському фольклорі. Є десятки, сотні різних згадок про нього. І навіть в багатьох місцевостях довкола Хуста, і не тільки Хуста, і Міжгірський район, Тячівський, Виноградівський, де є місцевості, пов'язані з Пинтєю. Наприклад, Пинтєва криниця, Пинтєва гора, Пинтєва стежка, Пинтєвий камінь. От хто такий цей Пинтя? Чим він був цікавий? Чому про нього народ от протягом століть зберігає пам'ять? От і тому виникла така ідея написати п'єсу. Особлива атмосфера панувала і за лаштунками. Акторський склад налаштовувався на п'єсу. Переживання, вони завжди повинні бути у людини, коли вона виходить на сцену чимось ділитися з глядачем. Є хвилювання, але я дуже рада, бо люди довго чекали цієї вистави Пинтю Велетня. Тому сьогодні вона стартує. За лаштунками, бачите, за сценою панує хороша атмосфера, така добра, співоча, усміхнена. Заплановано це було давно. Ми з Олександром Гаврошем, це його твір, ми запланували цю постановку вже, певно, рік тому. І йшли до нього, готувалися, і збирали кошти на цю постановку. І саме складність дійсно є в тому, що і режисер, і актор на сцені дуже важко бачити це збоку і приймати участь в тому. Тому трошки хвилювання є, і є певне таке хвилювання з приводу того, як сприйме глядач, тому що це важливо, це знакова подія для нас, нова прем'єра в цьому місці. І саме така, яка є історичною, це особистість, яка є героєм цього краю. Така історико-просвітницька постановка зібрала повну залу шанувальників театрального мистецтва. Для нас дуже важливо показувати ті вистави, які торкаються серця. І, звичайно, як ми вже проаналізували смаки нашої публіки, те, що написано на місцеву тематику, є найближчим нашому глядачеві. Вони з радістю відгукуються на якісь історичні моменти у виставах, те, що вони впізнають. Якщо говорити про останнє танго, то це наскрізь наша хуська тема. Пинтя так само, це опришок, це легенда, який діє в наших мармуровських лісах. І для того, щоб трошки і залучити дитячу публіку, то ми робимо і для такої категорії. Ну, фактично, це вистава для сімейного перегляду. Вона є як для батьків, так і для дітей, тому що вона і насичена, і легендою, оповита легендою. Тут є якась вигадка, але в той же час вона дає розуміння для маленьких глядачів, хто такий був опришок Пинтя. І щоб вони знали не лише якихось закордонних там джеків-горобців, але й наших таких героїв, і вже могли десь похизуватися серед однолітків, що вони знають таких наших закарпатських героїв, і вони на них рівняються якимось чином. Ми зробили таку виставу дуже доброю, дуже позитивним героєм, щоб його могли наслідувати, копіювати. Театр – це вінець мистецтва, який охоплює найширший спектр жанрів. Тому саме театр стоїть в авангарді всіх соціальних процесів.